Всім привіт! Сьогодні поговоримо про пасажирські літаки, вартість кожного з яких перевищує 100 мільйонів доларів. Пасажирські лайнери завжди привертали увагу великої кількості людей, адже вони потужні, красиві та яскраві. Фешенебельні приватні борти коштують неймовірні суми грошей, але більшість із них дійсно виправдовують такі інвестиції. Тож давайте дізнаємося, які пасажирські літаки є найдорожчими у світі. Вперед! П'яте місце – Boeing 757, літак Дональда Трампа, який був переобладнаний і має на борту сучасний домашній кінотеатр з плазмовим екраном 52 дюйми, простору спальню з шовковою білизною і зображенням родинного гербу, особистий кабінет, обладнаний столами та необхідною офісною технікою, ванну кімнату з циркулярним душем та позолотою, лампи Waterford, дорогі картини і ремні безпеки із золотими пряжками. Його вартість – 100 мільйонів доларів. Четверте місце – Boeing 747-81 VIP. Літак одного з найбагатших азіатських бізнесменів має назву Dreamliner – лайнер мрії. Він може похизуватися гвинтовими сходами, дорогими сучасними відеомоніторами, домашнім кінотеатром, спортзалом, конференц-залом, винним льохом з найбагатшою колекцією вин – порядка 10 тисяч пляшок, а також портретом Мао Цзедуна. Його вартість – 153 мільйони доларів. Власник – мільярдер із Гонконгу Джозеф Лау. Третє місце – Boeing 747-430. Власник літака – султан Брунея Хасан Болтіах. Один із найбагатших монархів у світі. Він має три приватні літаки, і Boeing 747-430 є найбільшим повітряним судном султана. Він купив його за 100 мільйонів доларів США і витратив ще 133 мільйони на оздоблення інтер'єру. Вітальня, спальня та ванна кімната декоровані золотом та французьким кришталем Lalique. Навіть раковини виготовлені з чистого золота. Тож його загальна вартість – 233 мільйони доларів. Друге місце – Airbus 340-300. Власник статків у 15,8 мільярдів доларів – російський підсанкційний олігарх Алішер Усманов, який має кілька літаків, але його найулюбленіший є саме цей. Повітряне судно було придбане за 238 мільйонів доларів та оснащене за останнім словом техніки ще на 112 мільйонів. Авіалайнер з чотирма двигунами є ідеальним для здійснення багатогодинних міжконтинентальних перельотів. Дальність його польоту – 13,5 тисяч кілометрів. Загальна вартість літака – 350 мільйонів доларів. Перше місце – Airbus 380. Власник літака, вартість якого 500 мільйонів доларів, член саудівської королівської родини принц Валід ібн Талал ібн Адель Азіз Аль Сауд. Літаючий принц може похизуватися концертним залом на 10 персон, зоною розваг, хамамом, турецькою лазнею, з купеллю з мармуру, спа-кабінетом, їдальнею на 14 персон, гараж-залом, 20 кімнатами для гостей, 5 спальними з ванними кімнатами, залою засідань з голографічними моніторами, особистим троном, розміщеним у центрі літака, щоб принц не сумував за своїм палацом. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.